Ніякої пожежної безпеки. Вдруге за три дні стратегічна авіація Росії спалахує на власних литовищах у глибокому ворожому тилу. Чи легко за 200-й бомбардувальник Ту-22 на землі? Про це «П'ятому каналу» розповіли військові експерти. А на передовій, попри заяви будь-яких західних ЗМІ, триває контрнаступ ЗСУ. Ворога нищать у самому центрі Роботиного, що на Запоріжжі. Це підтверджують і найновіші відео, які ексклюзивно отримали українські журналісти. Натомість у Міноборони розповідають про ціну заголовків. Коли після публікації у світових медіа ворог ще запекліше б'є по українських захисниках. Детальніше про події 544-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Писака. Кривава ціна заголовків. Через появу інформації про переміщення 82-ї бригади на південному напрямку по українських захисниках завдали 5 авіаударів лише за одну добу. Про це заявила Ганна Маляр, заступниця міністра оборони. Наголосила, що у чинному законодавстві є кримінальна відповідальність за поширення таких даних. Зауважимо, про залучення у контрнаступ десантників з 82-ї минулого тижня написало видання Forbes. Ворог стежить за усією інформацією і не лише в публічному просторі. Однак стежити і тримати власні позиції під натиском ЗСУ росіянам стає дедалі складніше. Одні кремлівські пропагандисти радісно волають, що захопили Синьківку на Куп'янському напрямку. На підтвердження демонструють відео, буцімто з околиць населеного пункту. Аналітики Deep State наголосили, цей запис зроблений на Луганщині, неподалік Сєвєродонецька. Окремі посіпаки Кремля вже із сумом визнали власне недолуге ІПСО. Навіть деталізують, що підбиті танки на відео належали загарбниками з так званої ЛНР. У Міноборони України натомість мають інші перевірені дані. Кажуть, і на Куп'янському, і на Лиманському напрямках збройні сили стримують усі атаки окупантів. Не може просунутися ворог у напрямку Авдіївки та Мар'їнки. Водночас наші захисники впродовж минулого тижня визволили від ворога ще 3 квадратних кілометри на Бахмутському напрямку. Запеклі бої точаться просто в центрі Кліщіївки. Також ЗСУ мають успіхи південно-східніше Роботиного та південніше Малої Токмачки, що на Запоріжжі. У самому Роботиному триває планова бойова робота. Збройні сили продовжують наступальні дії на Мелітопольському і Бердянському напрямку. Ви знаєте, що там наші оборонці стикаються з дуже серйозними перепонами і обороною з боку ворога, і всіляко намагаються цю оборону зменшити, да, її потенціал, щоб було простіше просуватися. Якщо слово простіше взагалі в цій ситуації можна вживати, тому що насправді ворог там укріпився і мінами, і бетоном, і вони підтягують туди свої підрозділи професійні, вони підтягують десантників, вони підтягують військову техніку, яку наші військові дуже потужно знищують. Видання «Київпост» отримало ексклюзивне відео, зняте вранці у понеділок, 21 серпня. На ньому Україна. Українські танки та бойові машини піхоти зачищають територію Роботиному. ЗСУ прицільно обстрілюють позиції окупантів із дистанції менше, ніж у сотню метрів за 5 хвилин запису. Непомітно ані руху російської техніки, ані московитів, які, ймовірно, переховуються у будівлях. Лише наприкінці відео ворог намагається відповісти артилерійським обстрілом. Утім, техніка українських оборонців оперативно змінює позиції. Хто вже точно не змінив позиції, то це певна кількість російських бомбардувальників, які марно очікували спокою на власних базах. Пропагандисти Кремля повідомляють про атаку безпілотника на військовий аеродром Шайківка, що в Калузькій області. Стверджують, що пошкоджений один літак, який не використовували. Схожа історія спіткала окупантів і цими вихідними, коли в Новгородській області запалав щонайменше один бомбардувальник Ту-22М3. Попередньо на нього кинули гранату із запущеного неподалік дрона. У мережі з'явилися і світлини того, що в міннападу РФ називають оперативно ліквідованою пожежею. Слід наголосити, це перший випадок знищення російської стратегічної авіації від початку повномасштабного вторгнення. Да, це однозначно удар по повністю заправленому самоліту, удар, скоріше всього, коптером. Самоліт на землі дуже легко нанести. Такие существенные поражения любым, в принципе,
взрывчатым веществом, особенно по полукрыльям, там баки топливные с керосином, или вверх самолета, то есть там тоже накладные топливные баки, которые тут же поджигаются, ну и самолет сгорает полностью. Он в обволовании, это значит, как минимум один самолет отминушован, плюс если были взрывы на самолете, то рядом в обволованиях могли находиться еще другие самолеты, которые тоже могли получить повреждения. А якщо пошкодження завдають українські FPV-дрони, то у ворога дуже мало шансів залишитися живими. У 108-му гірсько-штурмовому батальйоні показали, як розчеловічують русських завдяки безпілотникам, кошти на яких зібрали підписники, блогера та волонтера Сергія Стерненка. Більше дронів – більше хороших росіян. Це перевірена формула. Зараз підрив буде бум. Так, летимо, палити під техніку. Щент палить. За штурвалом скіба. Люблю палити всяку фу. Будемо на бомбу. В дійстві просто забороняли, типу, костри палити. Олексій Пасак, 5 канал.